В ефірі програма «Віддзеркалення». Я Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Ну, я думаю, багато хто з вас знає такі імена, як, наприклад, Сільвестр Сталлоне, Майкл Дуглас, один з засновників знаменитої фірми Metro Golden Mayer, сам Mayer, відомий продюсер Селзнік і так далі, і так далі. Тут можна безліченно імен. Імен приводити, і знаєте ви, напевне, їх не тільки як видатних, а то й великих діячів Голлівуду, а й те, що у них є українські коріння. Ну, як українські? У нас прийнято казати, що у них українські коріння. Коріння, насправді, вони, здається, у більшості євреї, але вони вихідці з України. Однак зараз у Харкові і взагалі по кінотеатрах України йде документальний фільм, який зняла українська команда. І цей фільм розповідає саме про українців, які внесли свій вклад в історію Голлівуду. І я пропоную зараз подивитися трейлер цього фільму. Будь ласка. Якщо говорити про те, що для мене Голлівуд, то це така точка відліку, з якої починається все інше. Там буде Дастін Гофман, там будуть всі ті інші люди, славні. Їм будуть всім давати нагороду. І мені якусь нагороду хочуть дати. Я говорила з ним у цій кімнаті. Він сидів у цьому кріслі. Багато-багато кінозірок сиділо тут. Багато мені говорили, та забудьте про цю справу, тому що це, по-перше, мова і все таке. І подарували мені годинник Омега, той годинник, що Джеймс Бонд все носив. Я не знаю, чи це правдиво так воно було, він так розказував, що один сидів тут, а другий сидів там. Вони дивилися, але разом не сиділи. Було важливо знати, що я розумію, як це працювати на роботі, яку, в принципі, ти ненавидиш. Мене привели у переговорну DreamWorks. Там сиділо чоловік 50, всі керівники, і вони сказали, розкажи нам історію твого життя. Так я опинився в Голлівуді та отримав Оскар. Ну, і я дуже радий вітати в нашій студії саме ось того пана, словами якого завершений цей трейлер про те, що ось так він опинився у Голлівуді і отримав Оскара. Це Євгеній або Юджин на американський манер Мамот, спеціаліст із візуальних ефектів. Дуже радий вас вітати в нашій студії, пане Євгене. І також вашу жінку дуже радий вітати. Це пані Ірина Борисова, художник. Вітаю вас. Ну, якщо б я попросив вас зараз нагадати, як же ж ви опинилися в Голлівуді, це б зайняло всю нашу програму, звичайно. Я просто хочу, якщо я не помиляюся, по-перше, ви отримали для тих, хто не знає, хоча, думаю, вже багато хто знайомий з вами і з вашою біографією, ви отримали, як то кажуть, технічного Оскара, ну, тобто Оскара за спецефекти, за відомий фільм 86-го року з Шварценеггером «Хижак». Я думаю, з багатьох починалося взагалі знайомство із відео, коли потрапили сюди до радянського тоді ще Союзу відеомагнітофони, касети і таке інше. Це був точно один з перших фільмів, тому що такий блокбастер, який дуже нашумів. А до яких фільмів ви взагалі руку приклали? Це був 32 роки назад, «Хижак». Це мій авард називався... Тобто нагорода. Нагорода, так. Да. Нагорода називалась Academy Award for Science Engineering Award. Тобто це научна і інженерна нагорода. І за створення special effects, який назвав Elastic Effect, потім ми модифіцировали його, зробили
камуфляж-эффект, и он был применен сначала в фильме «Хижак», а потом в других еще фильмах, как «Папа привидения», «Абис», потом «Nine to Five» с 9 до 5, еще в нескольких фильмах и около несколько дюжин реклам. Ну, я розумію, що краще, звичайно, передивитись ці фільми, щоб побачити на власні очі, що це за ефект. А якщо в декількох словах, що таке еластик ефект? Еластик ефект – це… Сейчас, конечно, ви можете очень просто это сделать на компьютере, но в то время, в 86-м году, не было еще компьютерной графики, и мы делали это обычным способом на пленке. Это, как сказать, блуждающая маска, которую нужно было для каждого кадрика применить там, от 6 до 1200 раз, перепечатывать. Тобто ви дублювали, можна сказати, да? Да, вот, вот. Вот. Ну, сейчас а це, я комп'ютері… так розумію, що це саме той момент, ну, для тих, хто пам'ятає цей фільм, коли той хижак дивиться за героєм Арнольда Шварценеггера і бачить його такі контури теплої, да, коли він біжить, так? Чи рухається вже? Фринеля, ага. Как лінза Френеля. Вот. І це якраз тот ефект, який я ізобрел в то время. Слухайте, як здорово виходить. Тоді це дійсно взагалі було проривом. А зараз це, ну, абсолютно таке розповсюджене, як ви сказали, будь-хто може зробити, навіть я на елементарнішому комп'ютері, так? Конечно, да. Ну, в то время вообще, в 72-м году, когда мы сделали первый фильм «Электрон» на компьютере с безродным здесь, в Харькове, вот, и в то время ж компьютер что умел? Компьютер мог-то выводить на экран только цифры и буквы. Не было ни одной линии. Ну, и він же ж зовсім не був таким, як зараз, звичайно. Ну, це, конечно, були машини, конечно, схожі, ну, на телеекрани. Вот, в размер в эту комнату. Mm-hmm. Вот мы этот фильм «Азбучная истина» делали на Минск-32 компьютер, который занимал эту комнату. Вот. И то есть это был безродный, который тут в Харькове жил, инженер. Он изобрел это устройство, назывался «Интограф-2». И на этот интограф уже с компьютером мог выводить эти линии и кружочки. И он начал выводить технические чертежи, строительные чертежи. Он стал выводить на экран. И он тогда сотрудничал с нашей киностудией ХПИ, Народной любительской киностудии Политехнического института. И мы сделали первый в Союзе фильм, который был сделан компьютером. Наскільки я знаю, сталося так, що ось коли вас запросили робити у фільмі, над фільмом, точніше, «Хижак», це була не їхня пропозиція ось зробити конкретно такі речі, а ваша, да? Тобто від вас надійшло це. Значить, завдання було таке, цей «Хижак», він має бути видимым, когда он движется, mm-hmm. и невидимым, когда он не движется. Вот это была задача. Тобто розуміли, що, а не розуміли, як це втілити. Да, да. І наша студія представила їм 5 різних варіантів, вони вибрали цей варіант, і потім по цьому варіанту ми зробили всі ці плани з фільму. Ну, я скажу, що тоді, коли я побачив цей фільм, коли до нас дійшов він, це вражало, дійсно. Це здавалося таким ефектом непересічним, що просто думав, як вони це зробили. А ось, до речі, сидить людина, яка це втілила. Це здорово. Я знаю, що у вас є музей у Масачусетсі, там, де ви живете, в місті Ленокс, так, здається? Да, да, да. І ви пропонуєте людям, які приходять, повторити цей трюк, так? От як на це реагують діти, для яких це, ну, абсолютно звичайнісінька річ? Це вопрос для Ірини. Будь ласка, пані Ірина. Ну, ви знаєте, ми робимо с детьми анимацию. Uh-huh. И первый у нас урок – это из пластилиновая анимация. И мы предлагаем им сделать такую маленького человечка, модельку, и тогда это все нормально. Но они лепят, боже мой, ничего в этом нету странного. Потом они ставят это на эту самую, как коробочка, которая, да, на которой мы снимаем, там у нас есть фон. И мы их учим, как надо двигать. И
Они делают покадрово, и опять же, пока ничего страшного не происходит. Но когда они видят, когда то, что они сделали своими руками, оживает без их помощи, вот тут это такое, да, да. Тут просто такой восторг. И они говорят, а кто? Кто ему помог? Почему он движется? Ты ему помог. Знаете, вот дети, они же играют игрушками, они ими двигают и все, но они понимают, что это я сам ее двигаю, она же не движется на самом. А тут я его сделал, и он без меня пошел. Ви знаєте, мені здається, найцікавіше тут те, що для сучасних дітей, здається, взагалі немає нічого дивного, бо у них є все. Я пам'ятаю, знову я перепрошую, що на себе так переводжу, ну просто тут все-таки на згад. Дійсно, коли я побачив уперше пульт від телевізора якогось на той момент надсучасного, я думав, божечки, а куди, що, як правильно з ним працювати? А мої братик та сестричка двоюрідні, які були набагато менш за мене, їм там 3-4 роки, вони просто однією рукою брали, пальцем клацали, думав, божечки, вони вміють діти, а я не вмію. Ну, а зараз діти все можуть. Вони сидять у телефонах, комп'ютери, це запросто. І вони саме от так отримують от таке задоволення. Так, ну, розумієте, одно дело им подарили или купили, а другое дело он это сделал сам своими руками, так, оно так, оживает. Так. Вот это они как чудо воспринимают, просто как чудо. А скажіть, будь ласка, у вас, пане Євген, у вас взагалі була мрія, як у багатьох, дістатися до Голлівуду? Чи ви не думали про це? Ніколи. Ні? Я взагалі інженер-електрик, так. І я думав, в будущем буду там... Буду заниматься наукой, электрикой, электроникой. Вот. Но так случилось. Я работал на кафедре ДПМ в ХПИ. И мне дали билет в дворец студентов. И была постановка Керцера «Баня» по Маяковскому. И вот когда я посмотрел эту постановку, я, значит, вижу, что это мои... люди, с которыми я хотел бы дружить. И я увидел афишу, что Харьковская киностудия Харьковского политехнического института набирает любителей туда. И я пришел к ним, я хочу с вами дружить. И вот так я начал именно по технике, потому что я не интересовался никогда в жизни ни режиссура, не актерским мастерством. Мне просто понравилось там сотрудничать с ними и делать всякие там эксперименты, технические вещи. И мы вот в этой киностудии сделали вот с Ирой, с другими ребятами, там Фаусто, Бродский и все другие мои друзья. Мы сделали там первый в Союзе стереоскопический фильм для телевидения. Мультфильм, да. И первый в Союзе... фільм, який був нарисований комп'ютером. Ну і відтепер ви в плеяді тих, хто зробив славу Голлівуду. Так? Трішки, може, пафосно звучить, але да, це є. Немножко прикоснулись. Ви знаєте, щодо фільму, який називається «З України до Голлівуду», який зараз йде, можна подивитись у нас у Харкові, принаймні, я читав критику, вона, в принципі, сприятлива, тому що, здається, до цього фільму таких не було. Подібних фільмів, але що зауважили критики? Що іноземцям, не тільки українцям, звичайно, чи вихідцям з України, а взагалі іноземцям дуже важко зробити гучну і таку, знаєте, потужну, блискучу кар'єру, скажімо, в акторському ремеслі чи будучи режисерами. Продюсери ще можна, а от щодо якраз технічних якихось справ, то тут так, і тому підтвердження в тому числі і ваша робота, ваша кар'єра. Ви згодні з цим? Да, вот Станислав Сукненко, который написал книжку 2 года назад, перед тем, как написать книжку, он более 10 лет копал, и это было очень трудно, потому что люди, которые приехали с Украины 100 лет назад и сейчас, во-первых, они очень многие поменяли свое имя. Кто-то был Иваном, стал он Джоном, да? И... Ну, они адаптировались до жизни, звучало. Да, да, да. Вот. И потом это было до революции, а уже
вот во времена Советского Союза тоже, когда я приехал 41 год назад в Америку, меня спрашивали, откуда ты? Я говорю, я с Украины. А где это? А где это Украина? Я начал говорить, что я с России, потому что они это знали. Но сейчас вот с этими подиями, что вокруг Украины в последнее время, уже начали понимать, где Украина. Но я думаю, что с этим фильмом, который издала это, произвела киностудия Fresh Production, теперь уже все будут знать, где Украина. Хотелось бы, и не только в Украине будут знать, какой внесок принесла украинские актеры, режиссеры, технические люди в Голливуде, но и Америка уже будет знать, що Україна і це значно краще знання про Україну, ніж оці скандали президентські. Нехай так. Ви говорите, трудності для актерів, трудності, тому що язик. Мова, інтонація, перше, да, перше препятствие – це язик. От молода акторка, а для технічних людей, для от візуальних ефектів і все, це більш, ну, як би, простой вход. Ви знаєте, туда. Я думаю, до речі, можна просто дякувати, що у них не виявилося місцевих інженерів, які, як то кажуть, дотелепали до цього, так? Так, це теж правда. Інакше б дійсно не було. От в цьому фільмі ви бачите, що молода акторка Сахно, да? Іванка, да? Вона там говорить, що для того, щоб отточити англійський язик, їй не дозволяють говорити по-українськи там. Я не розрішаю. Душа в Україні, ну, от там. А, до речі, ким ви себе відчуваєте? Американцями, українцями, росіянами, харків'янами, я не знаю. Ну, харків'янами – це точно, я навіть сумнів. Більше всього харків'янами, я теж, абсолютно, так. Харків'янами. Коли ми там збираємося вместе з нашими друзями, ми говоримо, що Харків – це тайна столиця світу. Абсолютно з вами згоден, тим більше я ще з якихось підліткових часів пам'ятаю, що казали, є декілька національностей, серед них одесити і харків'яни. Тобто, дійсно, харків'яни один одного завжди розпізнають і залишаються харків'янами. Розкажіть, будь ласка, ось про це, пані Ірино, ви співпрацюєте з Харківським театром «Ляльок», знаменитим дійсно театром, потужним, дуже класним, який славиться і прем'єрами своїми, і з виставами, які вже йдуть. Що зараз? Значить, я, коли була в Харкові, працювала на кіностудії політехнічна, мене пригласили в 91-му році на должність головного художника театра «Кукол». І тоді, в то время, ми зробили «Тінь», спектакль був по Шварцу. «Скотный двор» до сих пор идет, «Декамерон», «Мастер и Маргарита», вот это все, что я перечислила, идет с тех пор. Знаменитая выстава, да, до речи. Потом в 93-м году я уехала в Америку, и благодаря вот новым техническим достижениям, таким как Skype, Viber и прочее, я могу с ними работать по сей день. И вот, живя в Америке, я сделала уже с Харьковским театром «Кукол» 4 спектакля. Це які? «Снегурочка», «Тайна королевского сада», «Снежная королева» и «Щелкунчик». И сейчас мы начинаем пятый, не скажу какой. Ой, слушайте, цікаво, до речі. Это пока секрет. Це, хоча б декілька слів, це також відомий якийсь твір, так? Так, очень известный, очень известный, но... Ну, тоді хоча б скажіть, коли прем'єра повинна бути відома? Ну, возможно, через год, пока это еще все вот так вот. Добре. Да, я сюда приезжаю, мы начинаем работу с эскизами, со всеми делами, распределяем роли, распределяем цеха, кто что будет делать, и я уезжаю. И там я через океан слежу. Ну, зараз, можливо, звичайно. Да, это авторский надзор. Вот, они там лепят, я говорю, уши побольше, нос поменьше и так далее. Ну, вот так вот работает. Вносите коррективы свои, да, так. Да, и вот уже перед выходом спектакля, где-то за месяц я сюда приезжаю, и мы уже все, так сказать, подгоняем. Ох, здорово, как слухайте, ну, с нетерпением будем чекать премьер. Спасибо, чи, спасибо. Постоянно выходят, я повторюсь, премьеры в театре «Ляльок», но ну, добре, что да, уже ну, навіть на рік відомо. Да, ну, ну, у нас там сейчас главный режиссер Оксана Дмитрия, главный художник Наталья. Так, сейчас, секундочку. От я не згадаю, до речі, так, не швидкоруче називається. Это у меня что-то, да. Вот, но это самое, они очень творческие люди, и у них там по несколько премьер в...
в году. Так, так. Причому ще яких прем'єр дійсно. А скажіть, будь ласка, пане, це і до вас питання, пане Євгене, і до вас, пані Ірина. А ви продовжуєте слідкувати за такими от технічними, будемо казати, цікавинками у кіно? А може не тільки у кіно, у театрі, чому ні? І що вас вразило за останній час? Ну, скажу чесно, що так швидко все, техніка так швидко розвивається, що не успіваєш. Иногда смотришь новый фильм, и даже я не представляю, как это сделано. Ну, конечно, самое... Навіть самое вы не уявляете, как это сделано. Да. Ну, самое-самое последнее время, что меня поразило, когда я, конечно, посмотрел «Аватар». «Аватар» это вот... Ну, мы сейчас ждем нового «Аватара». Там, наверное, нас еще больше удивят. Я слышал, что это уже будет не 30 кадров в секунду, а будет уже 60 и 120, то есть это будет совершенно что-то новое. А что это будет, еще никто не знает. А что вас вразило, пані Ірино, якщо є? Ну, вот сейчас все больше вот эта виртуальная реальность входит, в то же время и в кино тоже. Вот в наших краях живет там гуру такой, он, Даглас Трамбл, он там называет «живая легенда визуальных эффектов». Он начинал с «Космической Одиссеи» 2001 года, потом вот этот, как называется, «Бегущий по лезвию» и так далее. То есть у него, он работал со Спилбергом, с Камероном и со всеми людьми. Кубриком. И он сейчас сделал, да, с Кубриком, естественно, он сделал... У него там такое поместье неслабое. Построил свой кинотеатр прямо у себя там дома на 40 мест. Он считает, что будет скоро вот эти большие кинотеатры, вот эти дуплекс, триплекс там и прочее. Видит его нуло? Да, потому что в этих больших залах сидит по 3-5 человек и не смотрят. А вот такие маленькие, он говорит, можно поставить в... в торговом центре, можно поставить на круизном корабле. И там он сделал так, что вы как будто присутствуете в этом фильме. Mm-hmm. То есть там сферический экран, ваше кресло движется во все стороны, соответственно, изображению на экране, стереозвук, стереоочки, тут на вас вода льется, тут... вам. Дым, вообще, є таке, да. Є таке. Ви ну, от просто ефект присутствия повний. Я пам'ятаю, коли вважалося, знаєте, таким, ну, щось із сфери фантастики можна, коли казали, якщо б ще і запахи відчувати, да, я думаю, запахи, що скоро... І запахи, да. Тому да. Що от відчуття є, дійсно, бризкають водички, да, там ще да, щось, да, там да. На тебе можуть динозаври летіти, да, я не знаю, умовно кажучи. А от запаху ще не можемо відчувати. Да. Я думаю, що... Було. Є вже, да? Давно, ще, я не знаю, в 30-х годах, наверное, було. Смеловижен була. Смеловижен, тобто, тот самий. Да. Там якось підпускали, мабуть, да, так? Да, да. Різні аромати. Як зараз. Да. То, що було там, роза, наприклад, роза, там, я не знаю. Там. Ви знаєте, мені здається, зараз ось ця ну, візуальщина, будемо так казати, сфера ефектів, навіть превалює над акторською грою, тому що багато... Багато коли фільми отримують Оскари саме за технічні ефекти, починаючи, здається, з «Титаника», який там купу якусь величезну отримав, але, здається, за головні ролі ніхто. І це правильно, я з цим згоден, до речі, тому що щось там грати не було чого особливо, але дійсно, і це правильно, це здорово, але я, наприклад, належу до тих, ну, хто жаліє про таку ситуацію, тому що хочеться, коли все-таки... А ти бачиш актора, людину, яка втілює образ, режисера, там сценаріста і таке інше. А техніка, ну це класно, це просто знімаємо шляпу, але все ж таки кіно це не тільки техніка. Ну, ви знаєте, зараз Голлівуд розділився. Є от ці блокбастери, екшен з от цими от безумними ефектами, там «Аватари» і прочі, а є авторське кіно. Такое от як «Братья Коен», наприклад, или «Вуді Аллен». И... Це взагалі окрема тема. Да, так. Вот был там Джон Кассаветис, например. И, ну, такие вот актеры, которые за небольшой бюджет снимают, я это называю взрослое кино. Потому что вот это все пиф-паф, это, конечно, ну, мне кажется, для 12-летних мальчиков. Хотя смотришь, так, це ж удивляешься. Аудитория, яка приносить прибуток, ну, просто, звичайно. Да, поражаешься этим визуальным эффектом, ну, конечно. Пане Євгене, а ви дивились, до речі, продовження того ж «Хижака»?
Там, здається, два навіть, так? І нещодавно я нас вийшов. Я участвував в двох, перший, второй. Угу. От потім я... Пам'ятаєш, був Predator vs. Alien? Да, так, да. Predator да, проти... Да, ну, по-моєму, це да, вже ерунда. Там хижак просто проти Годзілли, здається, да, якщо не помиляюсь. Чи... Проти пришельця було. Ага. От это. Угу. Ну, по-моєму, це вже совершенно. Не, ну, не я... тот уровень. Я... Та ти смотрел, Женька, да. Я смотрела, угу, но это уже совсем, совсем не то. Как обычно, знаете, бывает, когда вот первый фильм удачен. Неможливо повторити успіх, да, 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 першоджерела, можна так сказати. Да. Да. Я вже згадував, що у вас є музей і студія, якщо не помиляюсь, анімаційна, Animagic, так вона називається? Да, да, да. Розкажіть про неї, що там зібрано? Ну, там ми продовжуємо робити різні спешл ефекти там в нашому музеї. От останнє ми зараз зробили вже перед від'їздом, закінчили. Сделали такую диораму, значит, где-то метра два на два, такой ящик, в котором Ира поставила кукол из Гамлета, вот, которую она сделала. И между этими куклами, там замок средневековый стоит, между этими куклами летает тень отца Гамлета. Призрак. Да, призрак. В объеме, да. В объеме, да. Это последнее вот, наше. Последнее. Ну вот мы придумаем разные там спешл эффекты. Вот. Не, ну давай начнем с того, что была большая киностудия в Массачусетсе. Mm-hmm. Женя же работал в Нью-Йорке, а потом мы переехали в Массачусетс. Они делали там «Матрица», «Судья Дредд», там «Стиратель», ну, в общем, mm-hmm, масса всего. Ну, заманили такой же фильм, до речи. Да, а потом сама эта киностудия перебралась в Сан-Франциско, mm-hmm, и вот тогда мы решили открыть этот музей, который рассказывает об истории кино не вообще американской, а вот этой вот нашей эре, mm-hmm, где мы живем, вот это графство Беркшир называется, mm-hmm, и достижения этой большой киностудии. И мы проводим там экскурсии, у нас там много всякого изобразительного материала, вот, рассказываем, и потом даем возможность посетителям сделать свой мультик. От те, про, з чого ми починали, да, в принципі, да, коли да, люди потім доходять, да, до, да, екстазу. До, ну, особенно маленькі діти, це просто, да, вони просто не розуміють, що відбувається. Вони сприймають це як настоящее чудо. Слухай, от знов таки, ми проговорили, здається, а я повертаюсь, тому що да, зараз можна на своєму смартфоні мультик створити, да? А все одно, коли ось ти своїми когда руками руками ліпиш, да, малюєш, да, чи, да, чи, да, чи ліпиш, да, з пластиліну, це зовсім інші справи. А, ну, сподіваюсь, якось дістатися до вашого музею, дуже цікаво, дійсно. Дякую дуже. Відкрити. Дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, що говорили сьогодні ми, по-перше, з володарем Оскара за спецефекти до фільму «Хижак» Юджином Мамонтом, Євгеном Мамонтом і Іриною Борисовою, його жінкою і художницею. Прошу, ви хочете додати ще? Да. Так, будь не ласка. Пропустите, до 27-го числа в кінотеатрі 8,5 буде цей документальний фільм. Длиться 73 минути. Вот. І там, звісно, не помістили всі сотні українців, які в Голлівуді. Ну, чоловік 40 ви там увійдете. Ну, це до декількох серій можна розтягнути, дійсно. Може, і таке колись буде. Буде, буде. А завітайте подивитись про, як то кажуть, наших людей у Голлівуді. Це дійсно цікаво. Є ще шанс встигнути. Дуже вдячний, що нас дивились. Бережіть себе і всього найкращого.